Вже більше 3 років не можуть завершити розгляд справи. Сьогодні, 29 серпня, мало відбутися чергове засідання по кримінальному провадженню щодо колишнього очільника ДАБІ у Рівненській області Ігоря Мічуди. Нагадаємо, його підозрюють у легалізації майна, одержаного злочинним шляхом. Однак визнати винуватість або спростувати її не можуть з травня 2019 року. За цей період змінилося вже 6 прокурорів, часто вони навіть не з'являються на засіданнях. Зокрема, цього разу сторона обвинувачення вкотре не з'явилася. Такі ухиляння від закриття кримінальної справи, на думку обвинуваченого Ігоря Мічуди, можуть стверджувати про недостатню доказову базу. Тобто неявки до суду є звичайним затягуванням, вважає екс-очільник ДАБІ. На даний момент я покинув пост, мене перекривають мої побратими. Прокурорів ціла грядка, невідомо яких прокурорів, які б могли бути тут. Не один Бурлака. Бурлака був повідомлений більше місяця назад, що він мав бути тут. Ви розумієте, в чому питання? Попереднє судове засідання, яке узгоджувало статус з усіма учасниками кримінального провадження, не відбулося за клопотанням сторони захисту? Так, з хірургічним втручанням в людину. Ви розумієте? З клопотання, яке надійшло від прокурора, ну, нічого немає. Я б розумів, би це перший раз. Прокурора не було, вже 4-й рік немає. Давайте закінчимо цю справу, тим більше, що немає нічого. Він на минулий раз нічого не надав, і все було протестовано адвокатами, не прийнято ніяких рішень. Я теж не можу кожен раз, поки... Рішення буде виноситись на радчій кімнаті за результатами розгляду. Давайте їх проведемо, ті на радчій кімнати, давайте вирішимо що-небудь по суті. Бо це ж ми ж розуміємо, що вони затягують. Вони просто затягують. Засідання не тільки з вини. Ваша війна йде. Я в окопі сижу, я знаходжу час, я знаходжу можливості, а 4 прокурори чи 5, які невідомо ким призначені, і не довели, і не привели жодної довода, що вони тут мають бути взагалі сидіти, мене обвинувачують, не являються. Ну зобов'яжіть їх, хай хто-небудь з 4 вже по-любому міг сюди приїхати. Вже чисто по-людськи, бо точка натяження вже має свої, ну ви розумієте, про що. Це чисто по-людськи. Зобов'яжіть, щоб вони являлись 26-го, вже як штик, хто-небудь з 5, хай приїде, будь ласка, що-небудь скаже, а якщо нема що сказати, то хай закривається все.